Сьогодні агентство і міністерство – це про відкритість, про прозорість і про долучення до кожного процесу. 70% всіх транспортних перевезень були саме через порти Великої Одеси. Контрольно-пропускні пункти також в тому році були передані на баланс служби відновлення. Транспортні сполучення та шляхи, вони дуже різко змінилися. Збільшився до 4 разів потік саме великовантажних транспортних засобів. Автомобільна дорога була і залишається пріоритетом всіх наших робіт, а все інше по остаточному принципу. Є якийсь окремий об'єкт, і треба шукати фінансування на цей об'єкт. Без допомоги донорів неможливо оперативно і якісно відновити все пошкоджене. Будинок в Сергіївці служба відновлення також почала ремонтувати наприкінці минулого року. Підрядники вимушені підтримувати ту мінімальну кількість штату, щоб виконувати обсяг робіт, який на неї покладається. Фахівці USAID самі пропонували якісь свої інструменти, які б нам полегшили роботу. Знаєте, як вимушена міра працювати 24/7 на енергетичних об'єктах, але треба захистити енергетику. Це така великопрофільна і багатопрофільна машина агентства відновлення, яка з любою задачею справляється і знаходить вирішення будь-якої проблеми. Одеський регіон, як і більшість регіонів України, також постраждали внаслідок військової агресії. Є велика кількість зруйнованих об'єктів. Щодо відновлення, звичайно, основними критеріями це повинна бути відкритість, це повинна бути доступність інформації, це повинно бути покращення того, що було зруйноване. І, звичайно, це оперативність і швидкість, дієвість прийняття рішень і результатів. Звичайно, якісна робота і, напевно, найголовніше – це пошук фінансової спроможності. Розуміючи, що держава сьогодні переживає не найкращі часи, і без допомоги донорів неможливо оперативно і якісно відновити все пошкоджене. Ви бачите, що з кожним днем у нас тільки збільшуються об'єкти, які потребують відновлення і відбудови. До цього це була служба автомобільних доріг. Останні роки вона, саме ця інституція, себе проявила дуже активно в великому будівництві. Після цього відновлення саме транспортної інфраструктури України, розуміючи, що є представництво в кожному регіоні, розуміючи, що є чітка гілка влади, тобто є Укравтодор, є служби. Було прийнято рішення урядом саме реформувати цю структуру, починаючи з Міністерства відновлення, далі з Агентства відновлення, і дійшло на початку квітня минулого року черга і до служби відновлення. Це, ще раз повторюсь, представництво в кожному регіоні, це досвідчені фахівці, які мали справу з критичною інфраструктурою. Звичайно, столкнулися з тим, що була необхідність перекваліфікації деяких кадрів, розширення, перегляд структури самих підприємств. Але ми з цією задачею справляємося і на сьогодні показуємо гарні результати. Ну, як ви бачите, в кожному регіоні це по-різному проявляється. Але ми вдосконалюємося і далі працюємо над самовдосконаленням. Так, звичайно, служба автомобільних доріг – це було виключно автомобільні дороги державного значення в межах областей. Служба відновлення, воно наповнило додатковими повноваженнями служби, а саме можливість бути замовником об'єктів енерго, тепло, газо, водо, сфери, воєнної інфраструктури, критичної інфраструктури. Тобто це замовник на різного роду об'єктів. Якщо брати Одеську область, то це ще додатково виклик, саме пов'язано з об'єктами прикордонної інфраструктури. Тобто контрольно-пропускні пункти також в тому році були передані на баланс служби відновлення з Державної митної служби. Якщо ми кажемо про Одеську область, то це енергетичні об'єкти, де служба стала за минулий рік замовником і сьогодні продовжує впроваджувати та покращувати захист нашої критичної енергетичної інфраструктури. І, звичайно, це житлові будинки, як той же приклад, будинок в Сергіївці, який служба відновлення також почала ремонтувати наприкінці минулого року. Тобто це збільшення, звичайно, функцій, це більша відповідальність на самих службах. Ну, ви розумієте, що Одеська область – це великий потік великовантажних транспортних засобів, які прямують саме в порти. До повномасштабного вторгнення до 70% всіх транспортних перевезень були саме через порти Великої Одеси. З початком повномасштабного транспортні
сполучення та шляхи, вони дуже різко змінилися. Збільшився до 4 разів потік саме великовантажних транспортних засобів через автомобільні дороги в напрямку Євросоюзу, в напрямку Молдови, Румунії. Тому розуміючи, що це був дуже великий виклик, коли така велика кількість транспорту, все їде, потрібно забезпечити місця відстою, потрібно забезпечити умови перетину кордону, потрібно забезпечити цілодобову роботу саме транспортної мережі, оперативно ліквідовувати всі дефекти, всі деформації, які з'являються. Тому що іншого вибору і іншого механізму експорту, імпорту, крім як через дороги, не було. Звичайно, почав розвиватися Дунайський кластер, Дунайські порти, але також до Дунайських портів треба було доїхати по тій же самій автомобільній дорозі. Тому автомобільна дорога була і залишається пріоритетом всіх наших робіт і основною задачею підтримання шляхів в проїзному стані. Що стосується дорожнього фонду, то з цього року урядом було прийнято рішення, весь дорожній фонд перенаправлено на потреби ЗСУ. Сьогодні, декілька днів назад, була прийнята постанова щодо перерозподілу коштів по дорожньому фонду за останні роки залишки на підтримання автомобільних шляхів. Тобто є мінімальні кошти, зараз вони будуть доведені на службам і дороги будуть підтримуватися. Якщо ми кажемо про об'єкти відновлення, то також чекаємо, повинна запрацювати з березня місяця постанова Кабміна щодо джерела фінансування саме з постанови щодо ліквідації наслідків руйнувань від російської агресії, але на сьогодні фінансування відсутнє. Тобто ми кажемо, що цей рік, він найпоганіший рік за останні роки, тому що більшість бюджетів, коштів перенаправляється саме на ЗСУ, а все інше по остаточному принципу. Але ми розуміємо, це сьогодення, ми чекаємо, ми працюємо, ми напрацьовуємо всі необхідні документи, щоб потім оперативно це все реалізувати. Але, звичайно, без підтримки донорів ми не зможемо виконати все заплановане. Що стосується контрольно-пропускних пунктів прикордонної інфраструктури, то тут активно спілкуємося з USAID і з Міжнародною організацією міграції. Долучаються до проєктування, до будівництва та до підтримання контрольно-пропускної інфраструктури, розуміючи, що в державі відсутнє фінансування на такого великого обсягу роботи. Спілкується Державне агентство, Міністерство відновлення, і ми завжди приймаємо всіх представників з інших держав і проводимо екскурсії і знайомимо з нашими проблематикою, особливо нашого регіону. Так, якщо ми кажемо про сьогодні, так це і відбувається. Тобто є якийсь окремий об'єкт, і треба шукати фінансування на цей об'єкт. Це може бути місцевий бюджет, може бути обласний, може бути державний, може бути донори, можуть бути кредити. Є дуже багато варіантів пошуку і отримання фінансування. То також служба, агентство, міністерство в постійному пошуку цих фінансових джерел. В 24-му році, саме там влітку, пройшли великі скорочення в підрядних організаціях, в різних державних установах, в тому числі в службі тоді ще автомобільних доріг, розуміючи, що неможливість утримувати таку кількість штату людей, який був сформований там 20-21 років. Сьогодні ми розуміємо, що підрядники вимушені підтримувати ту мінімальну кількість штату, щоб виконувати обсяг робіт, який на неї покладається. Це не той обсяг довоєнний, який був. Це набагато менший. Тому кажемо, що у підрядників, у служби відновлення збереглись мінімальні кількість штату для необхідних завдань, які сьогодні є. Щодо профілю з будинками, з енергетикою, з КПП, це такі вузьконаправлені спеціальності. За необхідності винаймаються додаткові спеціалісти, інженери-консультанти, інженери технічного нагляду для якихось окремих об'єктів. Але в цілому служба відновлення – це фахівці різнопрофільні, з досвідом роботи і з великою кількістю сертифікатів і можливістю не тільки дороги будувати, а й будинки, а й сховища і різні військові проекти, до яких нас долучають. Звичайно, із проектуванням, із будівництвом, із утриманням, якщо ми беремо на прикладі контрольно-пропускного пункту Староказаче, неодноразово виїздили, обстежували фахівці USAID, самі пропонували якісь свої інструменти, які б нам полегшили роботу службі, прикордонникам та митникам. Дуже активні і дуже гарна робота поки складається з донорами. У нас суспільство сьогодні розділилося, дуже багато
скарг і продовжують надходити до служби відновлення, до агентства відновлення, до місцевих громад щодо неякісного транспортного сполучення. Тобто люди все одно ставлять вимоги до держави, до керівництва області, керівництва країни, все одно підтримання своєї життєдіяльності, себе, міст, сіл. Також не забуваємо, що цими ж дорогами пересуваються і військові. Також не забуваємо, що цими ж дорогами пересуваються різні гуманітарні вантажі та також ті, хто участвує в зерновому коридорі. Тобто шляхи без прив'язки до регіону, вони архіважливі. Тим більше Одеса, коли ми маємо Миколаїв, напрямок в сторону передової, коли ми маємо Одеса-Рені, напрямок до Євросоюзу, коли ми маємо напрямок до портів. Такий великий гуманітарний хаб і дуже багато важливих критичних об'єктів, які ми з'єднуємо між собою. І оперативно достатися, довести або перевести щось – це сьогодні задача, яку перед нами ставить також військове керівництво області. Тому дороги основні будуть підтримуватися постійно, в проїзному і в задовільному стані. Звичайно, якщо ви пам'ятаєте, у нас була 21-ші роки ідея уйти від ямкового ремонту, перейти на ремонти більш професійні, більш якісніші і більш довговічніші. Але з моменту повномасштабного вторгнення всі капітальні ремонти в країні призупинилися, тому ми знову повертаємося до того ж самого старого, всім набридлого ямкового ремонту, але це єдина можливість сьогодні зберегти те, що є. Дешево, скажімо так, дешево, але надійно. Міст, який з'єднує місто Кілію і місто Ізмаїл, який з'єднує порт Ізмаїл і порт Уздунайськ, порт це Кілії, міст з 21-го року непрацездатний, перекрити повністю рух. Тобто сьогодні ми кажемо, що в межах одного району між Ізмаїлом і Кілією по прямою дорогою через цей міст було 40 кілометрів, а сьогодні треба зробити об'їзд близько 120 кілометрів. Тобто ми кажемо, що місцева громада постійно піднімає це питання щодо фінансування. Місцева влада приймала участь в проєктуванні цього об'єкту. Тобто даний об'єкт саме проєктувався за місцеві кошти. Неодноразово військове командування і військове керівництво сьогодні області піднімали питання щодо необхідності ремонту. Не може бути така важлива транспортна мережа бути непроїзною через один маленький місток, який через багато факторів впав. Тобто ми можемо констатувати, що він впав і проїзд по ньому не було там більше 2 років. Тому це виклик і також дуже важлива артерія, яку треба було відновлювати. І сьогодні ми цим питанням і займаємося. Якщо ми кажемо про відновлення, то це у нас один будинок в Сергіївці, який наприкінці минулого року було передано право замовника службі відновлення. І ми провели процедуру закупівлі саме виконавців робіт. І з 4 грудня, якщо не помиляюсь, почалися роботи з капітального ремонту цього будинку. Це 9-поверховий будинок, 3 парадних з бомбосховищем, більше 100 квартир в цьому будинку. Підрядник сьогодні працює, на об'єкті задіяно там більше 30 осіб. І є терміни до 30 листопада закінчити капітальний ремонт цього будинку, повернути всіх жителів, скажімо так, до своїх домівок. Тому що розуміємо, що вже там більше, майже 2 роки будинок зруйнований і дуже-дуже був малий результат на відсоток виконання тих робіт. А це був не прямий приліт, це був приліт біля будинку, але ударна волна зруйнувала повністю один під'їзд, більшість другого під'їзду і трошки заділа третій під'їзд. Звичайно, були жертви, там більше 20 осіб, здається. І різна ступінь руйнувань кожної квартири. Тобто ми коли ходили по квартирі, тобто у одної стіна зміщена, у іншої перекриття впало, у третьої перегородок зовсім нема. Є більш ціліші квартири, але все одно кожна з них зазнала руйнувань. Ліфтові шахти, да, зараз якраз ведеться робота щодо закупки, перевезення, і от в цьому місці, в березні, ми якраз змонтуємо всі ліфти, також про них знаємо. Да. Урядом було доручено службі відновлення, агентству відновлення, частину енергетичних об'єктів захистити ще в минулому році. Робота почалася з кінця травня місяця минулого року, на сьогодні є вже певні результати, але робота продовжується. Звичайно, цього року ворог наносив менше ударів по енергетичній інфраструктурі, чим минулого року. Це нам дало змогу виконати більше роботи, чим планувалося. Але, кажу, робота продовжується. Така, знаєте, як вимушена міра працювати 24/7 на енергетичних об'єктах в тривогу, в ніч, але треба захистити енергетику. Тобто ці роботи пов'язані саме з захистом антишахедним, антиракетним і в цілому дати можливість любому громадянину бути з енергетикою. Сьогодні агентство і міністерство – це про відкритість,
про прозорість і про долучення до кожного процесу. Є багато програмних комплексів, які створені для того, щоб максимально відкрито дивитися за процесами відновлення. Площадка Dream і така ініціатива, де видно все на початку від проєктних робіт, від цін на матеріали, які використовуються, від підрядників, від темпів виконання робіт. Оце якраз той механізм, яким хочеться показати, що ми можемо, що створена структура, яка знається на своїй роботі. І в цілому це дієвий механізм співпрацювати донором з цією організацією, щоб в подальшому оперативніше відбудовувати, відновлювати. Тому саме журналісти, ЗМІ і люди говорити про це, інформувати про це. Також запрошую вас на об'єкти відновлення, разом проінспектувати хід виконання робіт. І тим самим, кажу, всім показувати і мешканцям України, що робота ведеться, що ми тут, ми на місці, ми працюємо. І нашим донорам, що є дієвий орган, який вдало виконує всі поставлені задачі перед ним. Далі це відповідальність того замовника, на кого передадуть, кому дадуть відповідальність за цей об'єкт. Наприклад, будинок в Сергіївці. Військова адміністрація подала як об'єкт можливого фінансування по цій постанові з відновлення країни і як пропозицію, що передали права замовника агентству і службі відновлення. Але є багато об'єктів, які сама військова адміністрація також виступає замовником і продовжує роботи самостійно, без залучення служби і агентства відновлення. В місті також є такі організації, які виконуються самостійно. Типу управління дорожнього господарства або там управління капітального будівництва. Тому служба відновлення – це один з можливих замовників. Так, є реєстр, так, є об'єкти, так, Кабмін, уряд визначає пріоритетність і визначає, хто буде замовником і на кого саме спрямовувати відповідні кошти для і в якій кількості відповідні кошти спрямовувати для відновлення того чи іншого об'єкту. Зараз, скажу чесно, не згадаю цих цифр, але, звичайно, це не порівняно з Миколаївською областю. І у нас більше постраждало саме житлові приміщення. Тобто ми кажемо про селище Затока, ми кажемо про порт і біля порту, тобто Одеського, того ж самого Ізмаїльського, того ж самого Южного. В Одеській області немає, але є служби, як, наприклад, Київська, Чернігівська або Херсонська і Харківська, де службам доручено права замовників на відбудову сел. Тобто цілі села відбудовують служби відновлення в цих регіонах. Як, наприклад, в Херсоні це село Пасад-Покровське на кордоні з Миколаївською областю. Там, коли ходиш, там з співробітників служби основно 5, і там ще 25 донорів, тобто різних, хто долучається. Тому що на початку там і покрівлю одні робили, одні доски, одні там якісь холодильники. Тобто ми розуміли, що це от одне з тих сіл, яке отримувало допомогу звідусіль, але її було постійно мало. Тобто служба відновлення з донорами долучається до проєктування, до моделювання, до типового моделювання вулиць, домівок. Також знаю, що і сільської ради та приміщення лікарні та дитсадику. Паралельно з цим на окраїнах села йшло розмінування, коли їдуть оці машини, підривають ґрунт, і ми чуємо ці бахи, і це незрозуміло або по нам, або в нас, або ми. І коли їдеш до цього Пасад-Покровського, то вздовж дороги стоять стовпчики, не виїзди міни. Ну, тобто ви розумієте, що там така дуже протоптали цю тропінку, да, і по ній всі тихенько їздять. І дуже неспокійний регіон. І ми бачимо, що він продовжується в плані ці вибухи, атаки. Тут теж постає питання оцінити масштаби руйнувань, зважити всі ризики щодо необхідності відновлення або все-таки будівництва. Це дуже велика, кропотлива робота, якою постійно займається і агентство, і міністерство, уряд. Це така великопрофільна і багатопрофільна машина агентства відновлення, яка з любою задачею справляється і знаходить вирішення будь-якої проблеми.